Після звільнення і реабілітації Корольов повернувся до своєї головної справи – розробки ракетної техніки. Спочатку це були балістичні ракети, але його мрія завжди була про космос. Він був не просто інженером, а справжнім візіонером, який бачив далі горизонту. 4 жовтня 1957 року Радянський Союз запустив перший штучний супутник Землі. Це була світова сенсація, що започаткувала космічну еру. А через 4 роки, 12 квітня 1961 року, Юрій Гагарін став першою людиною в космосі. За цими історичними подіями стояв Сергій Корольов, який керував усіма етапами розробки космічної ракети – від ідеї до запуску. Але світ не знав його імені. Він був засекреченим головним конструктором, щоб у разі невдачі можна було його легко видалити з історії. Це якщо б Стів Джобс розробив iPhone, але його ім'я ніде б не згадувалося б.